21 в столиці. Далі про головне на цю мить. Це СТН у студії Наталка Сопіт. Добрий вечір. Дивіться далі. Доведеться платити. Місто наполягатиме на відшкодуванні завданої комунальникам шкоди під час демонтажу кавомашини на Інститутській. На здоров'я. На наступних 3 роки місто планує нову програму боротьби із захворюваннями. Які нововведення пропонують киянам? На Кільцевій у розпалі капремонт. Дорожники оновлюють покриття від проспекту Перемоги до повороту на Вишневе. Коли планують завершити? За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає, але 7 військовослужбовців отримали поранення. Сьогодні з опівночі до 18 години вечора у зоні АТО російські окупаційні війська 25 разів відкривали вогонь по українських позиціях, повідомляють у штабі. Окрім стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів, ворог активно застосовував і міномети 82-го та 120-го калібрів. Мінометні обстріли фіксували протягом дня на всіх 3 напрямках фронту. Найбільше ворожих обстрілів сталося на Маріупольському напрямку. До кінця року у столиці капітально відремонтують 84 дороги. Майже на 60 з них роботи вже завершено. Ще 27 об'єктів продовжують оновлювати. Про це під час інспекції дорожніх робіт на Кільцевій дорозі заявив мер Києва Віталій Кличко. Дивіться про це у сюжеті Юлії Почувалової. Детальніше. Кільцеву дорогу, одну із головних та найбільш завантажених магістралей столиці, масштабно не ремонтували останні 3 десятиліття. Нині ж дорожники чаклують над оновленням транспортної артерії. Підрядники гарантують, що асфальтне покриття слугуватиме мінімум 5 років. У нас вже 2 кілометри відпрацьовано фрізою. Була зроблена велика робота під мостом, саморозв'язку, вкладення асфальту бетонного шару верхнього ШМА. Як ви бачите, дуже якісне покриття, яке зарекомендувало себе у всьому світі. Капітально відремонтують 6 кілометрів дороги від шляхопроводу на проспекті Перемоги до повороту на Вишневе. Якщо погода не завадить, то роботи мають завершити до кінця року. Сюди входить як і перекладання проїзної частини покриття, так і ремонт тротуарів повністю, і в деяких місцях зміна місця розвороту та з'являться додаткові смуги гальмування і пришвидшення відповідно. Якщо казати в цифрах, 198 тисяч квадратних метрів буде замінено покриття, 46 тисяч квадратних метрів покриття тротуарів. Саме якість дорожніх робіт – одна із найголовніших вимог, що ставить міська влада перед підрядниками. Якщо ж виявлять недоліки, то виконавці усуватимуть їх власним коштом. До речі, цьогоріч на оновлення дорожньо-транспортної інфраструктури місто виділило рекордну суму – 1,5 мільярда гривень. Це вдвічі більше, ніж торік, і вшестеро, ніж 2014-го. На сьогоднішній день зроблено 171 кілометр доріг відремонтовано. Ми беремо для себе завдання, для того, щоб як можна швидше динаміку ні в якому разі не загубити, зробити як можна більше робіт, тому що стан доріг, на жаль, не відповідає якостям європейської столиці. А ми хочемо бути європейською столицею, тому ключова складова зараз – фінанси, наші сили. І кожен з киян це бачить. Та не лише масштабним оновленням транспортних магістралей переймається міська влада. У мерії сподівається, що Верховна Рада нарешті ухвалить закон про паркування. Це також сприятиме наведенню ладу на дорогах столиці. Юлія Першивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. І вже час прощатися з літньою гумою. Дорожники закликають водіїв не зволікати і хутко перевзувати зимові шини, оскільки несприятлива для коліс погода настала дещо раніше. Натомість автодорівці вже почали обробляти деякі проїжджі частини мостів посипальними матеріалами. А от чи є черги на шиномонтаж, дізнавалась Наталка Біловол. Комплект літньої гуми в гараж міцнішу на колеса. Готувати автівку до зимової дороги завчасно у Ярослава заправило. Завдяки таким обережним кермувальникам сезон перевзування відкрився ще кілька тижнів тому. Чому питання безпечності? Для всіх, для мене і для окружаючих. Те, що надійні шини у непередбачуваний холодний сезон, порятунок на дорозі, не зі слів знає і водій Олександр. Чоловік навіть вихідного дня не пожалкував, аби в подальшому позбутись небезпечного акваплануванні на мокрій дорозі і рухатись комфортно в сліту. Я один раз поїздив на літній, не успів вчасно замінити, то я зрозумів, що це таке. Машина вона не їде так, як вона потрібна, щоб вона їхала. Вона не гальмує, вона їде не туди, куди треба.
Ну, то есть вона не керована. Тож такі незручності в додаток до аварійно-небезпечної ситуації на дорозі з 2,5 сотнями гривень необхідних на монтаж зимових шин, каже водій, зрівнятися не можуть. Є нормальні цивілізовані правила зміни шин літньої на зимні. Хочеш довго їздити, то треба їх виконувати. 8 градусів і нижче, значить, треба ставити зимні резини. Як і для підключення будинків до тепла, так і для перевзування чотириколісних сигнал – це 7-8 градусів за Цельсієм. Якщо температурний режим порушити, літня гума з холодом не впорається. Вона стане жорсткою, а автівка – менш керованою. В цілому мій совіт, хлопці, не економте, тому що на машині колеса, рулевої тормоза – це 3 базових составляючих, які повинні бути в ідеальному стані. На щастя, шиномонтажі нині не постоюють. Аби встигнути оновитись до серйозних холодів, у черзі чимало автівок. Где-то недельки 2-3 назад, коли вже почалися небольші холода, ну, ближе к снігам, воно обычно все ускоряється і більш плотно, і ті ж черзі. Тоже колесо машин, оно увеличится. Перевзування не тільки процедура проста, але й в часі малозатратна. На заміну гуми в середньому треба від 15 до 30 хвилин. Тож кермувальників, які рухаються столичними артеріями, дорожники просять зимовим комплектом взуття не зволікати. Тим паче, що несприятлива для автівок погода цьогоріч наступила раніше. В цьому році ми вже декілька ночей вже обробляли штучні споруди. Прикладом можуть слугувати якраз Дарницький мостовий перехід і спуск, Дніпровський спуск, естакадна частина. Сіллю обробляли ці об'єкти, бо температура знижалась менше мінус 2. Плюс було, відповідна була вологість. Корпорація «Київавтодор» просить водіїв бути уважними та обережними і якнайшвидше розпрощатись з літніми шинами. Наталія Біловол, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». У столиці станом на сьогоднішній ранок до опалення вже підключили майже 99% житлових будинків. Про це йдеться на сайті «Київенерго». Найбільше в Деснянському та Голосіївському районах, найменше у Шевченківському – 97,8. І вже тепло є у всіх київських дитсадках та школах. Мають його і понад 99% лікувальних закладів. Без опалення в місті Києві залишаються 209 будинків. Вказаний показник зменшився на 14% в порівнянні з минулим днем. Вказане пов'язується з поривами на теплових мережах. Вказані пориви сьогодні є в роботі у ПАТ «Київенерго» та інших обслуговуючих організацій. Відповідно, далі ми будемо інформувати про, я сподіваюся, про зменшення вказаного показника. Крадіжки з автомобілів, хуліганство, розбійні напади та пограбування квартир. В Україні посилюють боротьбу із вуличною злочинністю. Відповідне завдання правоохоронці отримали після колегії МВС. Стартували зі столиці. На патрулювання сьогодні вирушили майже 200 правоохоронців, прихопивши із собою медійників. Вийшов на вулицю і наш Вадим Ярошенко. Дільничі, патрульні, поліцейські, спецпризначенці та нацгвардійці. Армія правоохоронців посилює боротьбу з вуличною злочинністю. Ми неоднократно говорили, що рост преступності у нас є 23%. От цього 70-75% составляє імущественне преступлення, яке реально усилюється на фоні соціально-економічної ситуації в країні. Розпочинають зі столиці з двох проблемних районів – Дарницького та Дніпровського. Саме тут, за словами правоохоронців, чи не найчастіше фіксують крадіжки речей з автомобілів, пограбування квартир, хуліганство та розбійні напади. Багато хостелів, багато криміналітету сюди з'їжджається, багато машин залишається без парковок, багато людей в вечірній час ходить по вулицям. Тому злочинці вибирають для скоєння злочинів саме Дарницький район. Тому тут є і станція железнодорожна, це є можливість приїхати, можливість уїхати. Знають у поліції і де збувають награбоване. Перш за все, звертайте увагу на ломбардні відділення, які будуть знаходитись у вас на маршруті. 70% викраденого майна збувають саме туди. Виявляти порушників та затримувати злочинців у двох районах сьогодні відправили 180 правоохоронців, 12 автомобільних та 60 піших патрулів. Разом з ними і медійники. Наша знімальна група вирушила зі спецполком поліції. Після короткого знайомства хлопці збираються на службу. Бронежилет, є бронещит, каски, шолом, кілари. Так, зброя. У нас просто часто попадається зі зброї, це міра особистої безпеки.
зобов'язані вдягати. А далі вже патрулювання. Тож після інструктажу та особистої підготовки поліцейських нині вирушаємо на патрулювання Дарницького району. Дорогою правоохоронці оглядають парковки, двори, зупиняють підозрілих осіб. Увагу поліцейських привертає один чоловік. Як з'ясувалось, раніше судимий за зберігання наркотиків. Тож далі перевіряють у базі даних, чи не перебуває той у розшуку. Дуже часто скоюються грабунки за схожим орієнтуванням, грабежі, зброю переносять, заборонені препарати медичні і наркотичні. Лише напередодні правоохоронці затримали трьох молодиків з наркотиками. Вчора в трьох осіб знайшли наркотики, марихуану та амфетамін. Викликали слідчо-оперативну групу і даних осіб достали до Дарницького управління поліції для подальшого розбору. А далі поліцейські отримали повідомлення про пограбування квартири. Із сиренами миттєво вирушають на місце. Та, на щастя, виклик виявився хибним. Втім, як кажуть самі поліцейські, які несуть службу по 12 годин на добу, спекотніше стає ближче до вихідних або на свята. Державні свята, вихідні дні, п'ятниця, субота. В результаті розпивання алкогольних напоїв виникають бутові конфлікти. Потім багато людей, які знаходяться в алкогольному стані, стають жертвами недобросовісних громадян, які забирають гроші, віднімають цінні речі. Та попри понеділкове затишшя, правоохоронці пильності не втрачають. Після 2,5 годин спільного патрулювання хлопці вирушили вже у самостійний об'їзд району. Вадим Ярошенко, Олексій Бережний, телеканал «Київ». Буде відповідати за фактом подій, які днями сталися у середмістя столиці, відкрито кримінальне провадження. Нагадаємо, 20 жовтня комунальники намагались демонтувати з тротуару на розі Інститутської та Банкової незаконний об'єкт пересувної торгівлі – мікроавтобус із партійним логотипом та функціями кавомашини. Утім, наразилися на спротив, активісти нанесли легкі тілесні ушкодження співробітниці КП «Київблагоустрій» та пошкодили комунальну техніку. Стосовно громадянина, який пошкодив транспортний засіб, складено протокол про адміністративне порушення за статтею «Дрібне хуліганство». Місто має намір виставити рахунок вказаному громадянину після визнання його винним у скоєнні адміністративного правопорушення з метою компенсації матеріальних збитків. Позиція міста в даному випадку чітка і зрозуміла. Наведення порядку у сфері дрібнороздрібної торгівлі буде тривати. І будь-які перешкоджання, в тому числі політичних лідерів або лідерів певних сил, будуть зустрічати законні, але рішучі методи протидії. Інноваційна для України у частині соціальної медицини програма «Здоров'я киян» на найближчі 3 роки для Києва стане пріоритетною. Спираючись на європейський досвід, у столиці врахували низку революційних нововведень, які мають запрацювати вже з наступного року. На що саме спрямують кошти – далі у сюжеті. На здоров'я кияна 2017-2019 роки у столиці знайшли понад 17 мільярдів гривень. Це на 8 більше, ніж фінансування попередньої цільової програми. У нову, кажуть, в КМДА заклали низку революційних нововведень. Місто вперше планує ввести програму боротьби з захворюванням шляхом реімбульсації, тобто частково відшкодовувати вартість лікарських засобів. Таку допомогу передусім мають відчути хворі на діабет, бронхіальну астму, хронічні захворювання легень, артеріальну гіпертензію, стенокардію та виразку. Частково відшкодовуючи вартість препаратів таким пацієнтам, місто чекає, що звернень по невідкладну меддопомогу та госпіталізацію поменшає. А відтак, завдяки вчасному лікуванню, має знизитися загроза загострень багатьох хвороб. В рамках програми вперше заплановано виділити кошти на лікування хворих з рідкісними недугами. Крім того, нашою програмою передбачена профілактика вроджених аномалій та безпліддя. Крім того, в столиці планують спрямувати більше коштів на підтримку онкохворих, а також посилити нефрологічну допомогу, оновивши парк діалізних апаратів. Значну увагу з наступного року отримає жіноче здоров'я. Перше вводиться розділ «Здоров'я жінки», де буде відповідний проводиться і скринінг, і боротьба з такими жіночими захворюваннями в онкології, як рак шийки матки і рак молочної залози. Окремо мають затвердити наприкінці року в Київраді програму боротьби зі СНІДом. Згідно з Паризькою декларацією, Київ взяв на себе досить серйозні зобов'язання. З 17 по 21 рік дійти до показника 90% в питаннях обліку хворих, забезпечення їх антиретровірусним лікуванням та досягнення нульового вірусного навантаження таких пацієнтів. Дороговартісну програму реалізовуватимуть переважно донорським коштом, а от гроші на боротьбу з туберкульозом шукатимуть у міському бюджеті. На виконання програми боротьби з туберкульозом ми рекордно виділяємо на 5 років цієї програми більше 50 мільйонів гривень, що дасть нам змогу практично змінити підходи до лікування хворих на туберкульоз, а також знизити рівень захворюваності в місті Києві.
Що ж до працівників охорони здоров'я, місто обіцяє лишити їм доплати. Нагадаємо, столичним лікарям було виділено більше 150 мільйонів гривень на муніципальні надбавки, які нині становлять в середньому 50% від ставки зарплати. Наталія Біловол, Віталій Воротняк, телеканал Київ. А вже найближчим часом близько 80 спортивних залів у столичних школах капітально відремонтують. У столиці розпочали втілення цільової міської програми. Оновлена спортзала у школі номер 81 стала першою ластівкою. Як змінився спортивний клас? Далі у сюжеті. 333 учні школи номер 81 тепер займатимуться фізвихованням у новій спортивній залі. Тут міським коштом провели капітальний ремонт. Це перша школа, з якої розпочали впроваджувати цільову міську програму з оновлення спортивних залів. Були обрані десь близько 80 найгірших в такому, знаєте, в плані проведення ремонту спортивних залів в місті Києві. І поступово зал за залом ми зараз робимо все для того, щоб кожен із них виглядав так, як цей прекрасний зал. 105 мільйонів загалом на цей рік на капітальні ремонти спортивних залів, або навіть я назву комплексів, бо тут ще відремонтовано. Я думаю, ви побачили, це роздягальні для дітей, душові приміщення, або тренерські в різних школах по-різному це відбувалося, бо визначали об'єкти, де найбільше було найкраще зробити ремонт. Згідно з цією програмою ми плануємо відремонтувати і переоснастити спортивні зали практично всіх шкіл міста Києва. У спортивній залі замінили старі вікна на металопластикові, зробили термосанацію приміщення, облаштували енергоощадне освітлення, замінили дах та встановили нове спортивне обладнання. Також провели ремонт душових та роздягалень. От конкретно на цю спортивну залу пішло приблизно 1,5 мільйона гривень, плюс іще обладнання в межах 200 тисяч. Для того, щоб переоснастити і відремонтувати. На різні школи це по-різному – від 1 300 000 до 2,5 мільйонів. Це залежить від того, скільки спортивних залів у шкільному приміщенні. Втілення програми з капітального ремонту спортивних залів у школах, сподівається, міська влада спонукатиме київську молодь до занять спортом та здорового способу життя. Як правило, досвід показує, чим більше ми вкладаємо в спортивну інфраструктуру, тим більше стимулюємо дітей до занять спортом. Це ремонт стадіонів, це ремонт спортивних залів, це встановлення нових тренажерів, це і різні заходи, які з приводу цього проводяться. Тому я думаю, що безумовно у нас рівень все-таки кількість тих дітей, які будуть займатися спортом, він зростатиме. Ми дуже сподіваємося, що це буде осередок спорту і фізкультури нашого Дніпровського району і дасть можливість нашим дітям брати участь у змаганнях і виборювати призові місця. Наступна спортивна зала, де невдовзі завершать ремонтні роботи, з'явиться у 61-й школі, що у Шевченківському районі. Ольга Киселевич, Дмитро Оліфанов, телеканал Київ. 900 кущів свидини та 20 сосен отримав сьогодні Київзеленбуд. Саджанці запланували висадити у Дарницькому районі столиці, та раптом з'ясувалося, що не всі придбані рослини зможуть стати зеленою красою міста. У чому причина, з'ясовували наші журналісти. Ми отримали вже частково посадковий матеріал. Це свідина, або так, як називають, дерен білий. Він в основному висаджується в живу огорожу, і ми його так і запланували. Будемо висаджувати по парках і скверах. Утім, після перевірки виявилось, частина рослин браковані. Громадські активісти переконують, деякі кущі не відповідають тендерним умовам та порушують технічні вимоги до саджанців. Навіть не експерт може побачити о тому, що в документації рослин, які має поставити дана компанія, там має бути 3 ветки. Ми ж бачимо 2. Для цього не треба бути каким-то большим экспертом, чтобы это не увидеть. Или, например, если растения должны были быть больше 80 сантиметров, они меньше 80. Підтверджують це і в Київзеленбуді. Частина саджанців справді не відповідають умовам договору. Тому, запевняють комунальники, рослини відсортують і забраковані повернуть постачальникові. Частина посадкового матеріалу не відповідає технічним умовам. І даний посадковий матеріал буде повернутий за даній фірмі. Зараз відбувається сортування, то і через пару хвилин ми узнаємо, яка кількість. Таких виявилось чимало. З 900 кущів дерен лише 250 мають 3 гілки. Свою провину постачальник визнає. Замінити невідповідний посадковий матеріал обіцяють в найближчі 10 днів. Ми вже даємо повну гарантію того, що дані рослини і дерева будуть приживатися і будуть рости в умовах міста Києва. Тому ми несемо повну відповідальність згідно умов договору.
Нові насадження з'являться на проспекті Григоренка, живу огорожу з дерен облаштують на розі вулиць Ахматової та Драгоманова, очікує зелене оновлення також і на проспект Миколи Бажана. Тарас Левченко, Олег Татаранов, телеканал «Київ». І одразу після нашого випуску на вас традиційно чекатиме Владислав Красніцький у програмі «Столиця». Що важливого буде обговорювати цієї години з гостем, маємо змогу вже почути. Привіт тобі, Владиславе, ще раз. На кого чекаєш і які дискусії запланував цієї години? Наталі, ось щойно переглядаючи стрічку новин, вже кілька пунктів для себе відмітив, про які важливо поговорити, що стосується санкцій проти Росії і щодо розслідувань всередині країни у нас. Зокрема, традиційно в третьому блоці програми «Столиця» будемо підбивати інформаційний підсумок дня, що минає. Поговоримо, звісно, про ймовірні зустрічі міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки. Зокрема, будемо обговорювати дорожню карту, це якщо говорити, ось, зокрема, про виконання мінських домовленостей. Також поговоримо ось безпосередньо, дійсно, про санкції і про спостерігачів ОБСЄ. Власне, на сході нашої держави вже й говорили про збройну місію, про наскільки вона може бути ймовірною. Будемо з'ясовувати, як і вже багато разів намагалися це зробити. Сьогодні будемо з'ясовувати ці питання з політичним експертом. До нас завітає Олег Голубенко. Долучайтеся до розмови, буде цікаво. Телефон незмінний 223-09-71, тож чекатиму на ваші дзвінки. Ми починаємо вже зовсім незабаром. Дочекайтеся. Дякую, Владиславе. Одразу після новин зі світу спорту від Романа Сагая ви зможете приєднатися до програми «Столиця». Я ж на вас чекатиму за 2 години о 23-й в оновленому випуску СТН. Вітаю в ефірі новини спорту. У неділю у 12-му турі чемпіонату України з футболу було зіграно 4 матчі. Лідер чемпіонату «Шахтар» у гостях здолав «Зірку». Натомість київське «Динамо» не втримало переможного рахунку в Олександрії. Відновити рівновагу господарям допоміг автогол Віди та Рудька. Не позаздриш головному тренеру «Динамо» Сергію Риброву. Друга гра на виїзді, друга нічия. Тоді як від його підопічних очікують лише перемог. Сегодня, наверное, я не доработал. Я никогда не хочу на пресс-конференциях или где-то публично говорить о ребятах. Это команда. Когда мы соберемся вместе, мы поговорим. Проиграла команда, конечно, виноват я, что какие-то моменты не донес и не нашел тех мотивационных моментов, которые должны были сыграть у ребят. Но сегодня я зашел в раздевалку по отдаче. Конечно, нет проблем. Никто. Я не видел, что кто-то не хотел сегодня играть или кто-то не хотел сегодня выиграть. Все старались, но каких-то моментов не хватает. Каких, мы сами поговорим об этом в команде. Після перемоги над «Зіркою» у 12-му турі «Шахтар» зміцнив лідерство. Тепер перевага гірників над «Зорею» становить 6 очок, а над «Динамівцями» – усі 8. Кияни наразі треті, а Олександрія – у квартеті найкращих. У наступному турі «Динамо» зіграє вдома. У суботу 29 жовтня підопічні Сергія Риброва приймуть на Олімпійському Карпати. Це буде 101-й матч легендарного клубу на легендарній арені після її реконструкції. 2 шляхи – прощатися з гравцями, які втратили мотивацію, або прощатися з тренером. Після цих слів Сергія Риброва у деяких ЗМІ з'явилися чутки про можливу зміну тренерського штабу «Динамо». Претендентом номер 1 на цю посаду журналісти вважають Маркевича. Отим Мирон Богданович в виданню «Футбол-24» розповів, що не розглядає навіть можливості попрацювати у «Динамо». Проте зазначив, що нинішні гравці «Білосиніх» не можуть виконати завдання, що стоїть перед командою. Чемпіона світу у важкій вазі Олександра Усика визнали боксером року за версією WBO Intercontinental. Український спортсмен вже отримав спеціальну нагороду від керівництва Всесвітньої боксерської організації. Українець поділився фото нагороди на персональній сторінці у соціальній мережі. Тим часом у Білій Церкві відбувся чемпіонат України з кросу – останній національний легкоатлетичний старт сезону. Він зібрав найкращих вітчизняних майстрів з бігу на довгі дистанції, зокрема і марафонців. Боролися вони не лише за нагороди першості, але й за місця у збірній України, яка 11 грудня в Італії виступить на чемпіонаті Європи з кросу. Боротьба була напруженою на усіх дистанціях. Часто переможець визначався на останніх метрах. Така конкуренція порадувала тренерський штаб збірної. Звісно, і спортсменам перемоги в умовах такого суперництва принесли чимале задоволення, а також додаткової впевненості у своїх силах перед континентальною першістю.
Зробила все, щоб від себе залежно, щоб перемогти сьогодні. Було нелегко, тому що недавно бігла півмарафон в неділю. Тому сьогодні настраивалась на те, що буде сьогодні мені нелегко бігтись. Мені дуже подобався чемпіонат України, всіх людей, яких ми планували вивозити на чемпіонат Європи. Перші четверки дуже пробіжали кучно і будемо сподіватися, що на чемпіонаті Європи команди будуть в общем зачеті. Где-то рядом, близко, может призы, конечно, будем стараться, чтобы были призовые результаты. Запорізький «Мотор» здобув другу перемогу у гандбольній лізі чемпіонів, здолавши португальський клуб «Умінію». Українці протягом всього матчу мали перевагу і виграли перший тайм з різницею 2 голи – 11-9. Відразу ж після перерви «Мотор» зробив ривок і довів перевагу до плюс 6. Після цього запорожці зосередилися на збереженні своєї переваги, у чому і досягли успіху. Матч завершився з рахунком 27-23. Найрезультативнішим гравцем матчу у складі «Мотора» став російський легіонер українського походження Сергій Шельменко – 8 голів. Таким чином «Мотор» здобув другу перемогу в 5 матчах турніру, набрав 5 очок і вийшов на третє місце в турнірній таблиці за підсумками першого кола змагань. «Мотор» обійшов румунський «Динамо» Бухарест, але відстає від французького «Нанта» і турецького «Бешикташа». У наступному матчі «Мотор» також поміряється силами з «Умінью» 12 листопада у Бразі. Я думаю, сегодня некоторые вещи не получились, но за счет желания, за счет командного духа мы справились. Мы играли только на победу, и нам удалось победить. Много туров прошло, много ребят подустали, потому что нету ротации, и поэтому было тяжело в нападении, но сыграли достойно. Ну що ж, на цьому все. Залишайтеся на телеканалі «Київ» і будьте здорові!